завтра в парламентській асамблеї в залі буде саме голосувати цей доклад. І він має підтримку певних кол. Але зараз, завдяки сьогоднішнім поразкам Російської Федерації, шанси змінюються щохвилини. І ми бачимо, що десь на грані. Бо дві великих політичних групи, це ліберали та консерватори, навіть зареєстрували окрему пропозицію про зняття з розгляду цього докладу. Європейська народна партія розмежувалась 50-50, і голосування останнє було 15-15, і немає власної думки, але це, можна з цього зробити висновки про те, що половина групи буде голосувати за доклад, половина групи не буде голосувати. Тому я вважаю, що завтра ми маємо дуже добрі шанси не дати можливості реалізувати план Російської Федерації.